Розслідували один злочин, а вдалося розкрити одразу кілька. Поліцейські викривали махінації з видачами біометричних паспортів у міграційній службі. І поки встановлювали всіх членів групи, вийшли на слід іншого злочину. З'ясувалося, що деякі службовці тісно ведуть справи з членами наркобанди, яка причетна не тільки до продажу наркотиків, а й до вбивств. Більше про масштабне розслідування розповість Віта Пузіна. Створення фейкових документів, вбивство та наркоторгівля. За такий перелік злочинів слідчі внутрішньої безпеки Національної поліції України спіймали злочинну банду, що діяла на Київщині. Ще на початку року оперативники розслідували незаконне виготовлення біометричних паспортів. Підозрюваними були працівники Державної міграційної служби. Більше того, їх викрили ще в одній схемі розповсюдження наркотиків. Та винні, пояснюють правоохоронці, змогли уникнути покарання. І як тільки поліція закрила справу, зловмисники одразу почали продовжувати свою роботу. У місті Сквира вони організували наркобізнес, заручилися підтримкою місцевих. Схема була досить проста. На полях під Києвом вони вирощували нібито зернові культури, насправді ж коноплі. Маскуючи свою злочинну діяльність, фігуранти видавали себе за законом слухняних громадян, які займаються розведенням худоби, домашньої птиці, риби та здійснюють оптову торгівлю продтоварами. Кожен з учасників банди виконував свою роль. Одні вирощували коноплю, другі виготовляли наркотики, треті займалися їх збутом. Розповсюджують серед покупців оптових та роздрібних у місті Києві, Київській, Житомирській та Хмельницькій областях. В містечку Сквира жителі знали про банду, але боялись йти до поліції. Мовляв, стукачів можуть одразу позбутися. І дійсно, вони мали на це підстави. Адже серед учасників злочинного бізнесу були співробітник військкомату та правоохоронець одного з ізоляторів тимчасового тримання Київської області. Правоохоронці розповсюджували наркотики серед своїх. Всі учасники не лише продавали, але й самі вживали наркотики. Тож слідчі все ж поновили справу щодо наркобізнесу. Після розслідування оперативники внутрішньої безпеки разом з прокуратурою вийшли і спіймали п'ятеро наркодилерів. Одному з учасників банди ще й винесли підозру в умисному вбивстві 4-річної давнини. Наразі затримані під вартою.